Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Кабмін погодив кандидатуру голови Хмельницької облдержадміністрації, повідомляє офіційний сайт Кабміну. Кабінет міністрів України на своєму виїзному засіданні у Маріуполі Донецької області схвалив низку кадрових питань і погодив призначення голів ОДА. Зокрема, уряд погодив кандидатуру голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета. Про це йдеться на офіційному сайті урядового порталу. Тепер президент України Володимир Зеленський має підтримати цю кандидатуру. Крім Хмельниччини, уряд погодив призначення головами ОДА Волинської, Полтавської, Сумської та Чернівецької областей. Дмитро Габінет – кандидат юридичних наук. Працює на кафедрі теорії та історії держави і права у ХУПУ. На громадських засадах є помічником-консультантом народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука та засновником, згідно UControl.com.ua, громадської організації «Форпост народовладдя». Температура повітря знизиться до 1-6 градусів із позначкою мінус до кінця цього тижня у Хмельницькій області, каже завідуюча сектору метеопрогнозу обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. 29 жовтня очікуємо вночі часом невеликий дощ, день без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі по області 1-6, у Хмельницькому 2-4 градуси тепла, в день по області 6-11, в обласному центрі 7-9 градусів тепла. І впродовж наступних 4 діб погода без опадів. Нічна температура до кінця жовтня знизиться до 1-6 градусів морозу. 1-2 листопада підвищиться трохи до 3-8 градусів з позначкою плюс. 82-річна Валентина Муравська живе у лісі у хаті без світла та зв'язку. Колись тут був хутір Гурмин, у якому налічувалося з десяток господарств. Жінка каже, що замолоду тримала по 10-12 корів і постійно здавала молоко. Як нині живеться старенький на хуторі, де залишилась лише вона, дізнавалась Леся Боровець. Посеред лісу на межі двох лісництв у 12,5 тисяч гектарів стоїть невелика стара хата, хлів та сінник. Бігають собаки й коти, порпаються кури, біля тину стоїть віз, а в загоні пасеться кінь. Лісники називаються місце Муравщина. Живе тут Валентина Муравська. 3 роки тому помер господар, з яким вона прожила у шлюбі 45 років. Замолоду жінка працювала в лісництві. Сушилці я сішки приймала, сушила їх чорноробочою. Зимою я робила сушилці, а літом робила на вишці. Протипожарна вишка, де я засічу пожар. Був у мене телефон такий воєнний, телефон. І був бінокль. Був восьмикратний, а потім дали лучшого морського бінокля. І я засікала пожар. У свої 82 роки жінка сама собі дає раду. За продуктами їздить за кілька кілометрів до магазину у село Поляна. Для цього у неї є віз та кінь Каштан. Дітей нема, померли ще немовлятами. Каже, родичі живуть далеко. Піти нема куди і нема бажання. Брата й нього, дочка на цьому, в Росії, в Краснодарі робить. Вона вже зараз на пенсії. Ну, нікуди я не хочу. Не хочете нікуди? Ні. Поки ще, ще не прошусь нікуди. Не хочу. Мені не нравиться не місто. Приїду в село, то я з людьми здоровкаюсь, і мені нравляться люди всі. Кури є, собаки є. Не важко вам їх обходити? Ну, як помаленько якось обходжу. Інколи стареньким допомагає по господарству житель села Поляна Іван Скотар. Каже, пропонував їй переїхати в село Поляна, де є вільні хати, та вона відмовляється. Ми з молодих років ходили в школу, в один клас в Полянах. І до цієї пори стосунки в нас хороші. Вона до мене приїжджає, а це я їду там по пеньки, то думаю, заїду. Взяв їй хліба, то вона до мене приїжджає, то там то що зарадити батарейку, допомагаю. То воза ремонтувати, то шлею, то це ж таке. Жінка часто просить лісників допомогти їй з дровами та з кормом для каштана, розповідає лісничий Шепетівського лісгоспу Сергій Туракевич. Є там лісники, які постійно там декілька, ну, з якось передніше 2-3 дня постійно до неї заїжджають. Якісь там десь хліба приватні, може якісь там крупи, щось такої з потреби, якби вже іноді навіть наперед знають, що треба вести, що вона потребує. Ми їй привозимо дрова, ріжемо і також відправляємо людей, щоб допомогли порубати.
Також є в нас ще кінь, десь іноді допоможемо сіном, десь укидамо, щоб цю зиму протримались. Ну, а також от нещодавно було сусіднє Полонське лісництво. Після смерті чоловіка Валентина Моравська четвертий рік живе без світла, бо не в силах запустити генератора. Каже, ввечері світить ліхтариком, який заряджає раз на декілька днів у селі. І зв'язків із зовнішнім світом у неї радіоприймач на батарейках. Був мотор, він гонив, качав. Тут є лампочки, висять, але я ж не включу. Він в мене був спеціаліст. Я гріюсь коло грубки, на плиті, в печі, в мене є така піч. Я собі звару, чи схочу в печі, якусь курку спекти, то в печі. Дровами все, так? Да? Дровами. Газу в мене немає. Ні балона, нічого? Ні балона, нічого не зірветься. Я живу по-колишньому. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступному інформаційному випуску, а також на нашій офіційній сторінці у Facebook та у YouTube. Побачимось!